друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росіяни знову шукають пояснення своїх проблем в Україні, втім одна із загірських російської ГЕС показала їм, що це просто природа їм мстить. Схід лавини накрив ГЕС, після чого пролунали вибухи, які позбавили електрики майже всю Росію. Почалася ера відключень. Крім того, дуже і дуже великі проблеми з теплотрасами. Протягом останнього місяця десятки жителів декількох регіонів РФ вимушені жити в оселях без опалення, гарячої води та світла. Причиною раптових комунальних катаклізмів стали прориви теплотрас, аварії в котельнях і вихід з ладу трансформаторів. Крім того, проти росіян виступила сама природа. Холодний фронт атакував саме прикордонні області РФ, не зачепивши при цьому сусідні країни. Цікаво, цю саме картину, але в Україні та Європі малювали у своїй уяві росіяни, радіючи обстрілам нашої критичної інфраструктури і погрожуючи залишити європейців без газу, втім визнали, що масові аварії внаслідок занедбаності систем ЖКГ окупанти не здатні, тому вже почали шукати український слід в своїх бідах, а деякі навіть заговорили про кліматичну зброю, яку ЗСУ буцімто застосовує проти них. Хоча проблеми із забезпеченням теплопостачання почалися в Росії ще в грудні, коли у Калінінграді через прорив теплотраси опалення відключили в 120 будинках. З приходом нового року хале побільшало. У Новосибірську через масштабну аварію без опалення та гарячої води залишилося 237 багатоквартирних будинків, а в лікарні та поліклініки були змушені припинити госпіталізацію пацієнтів. Деякі вулиці залило гарячою водою. Так, у місті Яхрома Московської області з 12 січня опалення відсутнє у 74 багатоповерхових будинках, 5 дитсадках і низці шкіл у підмосковних Подольську, Хімках, Балашисі, Люборцях, Електросталі, Солнічногорську і обласному центрі Липецьку. Жителі скаржилися на відсутність у квартирах тепла, гарячої води та навіть світла. О, отличний під'їзд, смотрите. І за це за що ми платимо? Це ми спускаємося. Первый этаж. Ага. Деньги они получают. О. Прикиньте. Это не шахта. Не какая-то пещера. Это просто подъезд. Вот, смотрите. Классно, да? Тут надо еще пройти между ними. О, прошел. Ой, хорошо, хоть лампочка есть. Иначе бы вообще... Подойди. Ой. Это просто лед. Вот. Это Пионерская, 19. Первый подъезд. Классно люди живут, да? Вот. Теперь надо как-то пройти на выход. Вот. Никто не убирает ничего. Абсолютно. Все как есть. Так и есть. Это лифт. Он не работает уже давно. Идет пар без конца. Уважаемый Владимир Владимирович и Андрей Юрьевич, к вам обращаются жители города Химки, микрорайон Сходня, улица Первомайская, дом 21. Мы с июня 2022 года живем в нечеловеческих условиях. В нашем многоквартирном доме отсутствует горячая вода. Из крана горячего течет холодная вода. Отопление в наш дом подается по заниженным параметрам. Со 2 января 2024 года отопление и вовсе отсутствует.
Химкинская администрация в курсе происходящего. Мы были на приеме у нашего мэра Волошина Дмитрия Владимировича 20 декабря 2023 года. С нами на приеме присутствовал заместитель по ЖКХ Юрков Денис Юрьевич. И он в присутствии главы пообещал нам, что в течение 2-3 дней наши параметры центрального отопления придут в норму и нам остановят подачу горячей воды. Но нашего мэра и нас, жителей, не сделали. На сегодняшний день, 11 января, ситуация ничуть не изменилась. Однако счета за непредоставленные коммунальные услуги присылаются вовремя и в полном объеме. Мы замерзаем без центрального отопления и горячей воды. Одна надежда на вашу помощь. Помогите нам. Да, помогите, СОС. Нам СОС. СОС! Помогите! Вже 14 січня у Новомосковському Тульської області внаслідок аварії та Новомосковський ДРС без світла та температури мінус 13 градусів Цельсія за вікном залишилися 372 багатоповерхівки, 10 шкіл, 16 дитячих садків та лікарня. Загалом у місті проживає 120 тисяч осіб. Увечері 13 січня без електропостачання залишилися і жителі Ростова-на-Дону. Поки представники місцевої влади запроваджують режим надзвичайної ситуації локального характеру і обіцяють полагодити системи в найкоротші сроки, самі знедолені росіяни розповсюджують у соцмережах фото замерзлих батарей, погрожують посадовцям мітингами і евакуюються із власних домівок. Варто зазначити, що жителі Підмосков'я були особливо обурені тим, що опалення немає навіть у санаторіях, де проходить лікування і реабілітацію учасники так званої СВО «Народні герої», точніше вбивці українців, змушені реабілітуватися за температури мінус 10 градусів Цельсія у палатах. Спостерігаючи за подіями у ворожій державі, українці цілком природньо не змогли утриматися від зловтішання і сарказму, тому вже запустили у соцмережах вірусні меми про нашого генерала Мороза, який змушує росіян мерзнути. Між тим, природа дійсно виступає проти РФ, судячи з карти Вентузки. Холодний фронт, температура повітря у постраждалих регіонах сягла мінус 12, мінус 17 градусів Цельсія. Атакував саме прикордонні області РФ. Такий збіг породив у головах росіян одразу дві теорії: українців використовують проти них клімат тичну зброю, а потім виводять з ладу котельні і теплотраси, хоча подібні припущення аж надто нагадують жарта про Барака Обаму, який дзюрить у російських ліфтах. Телеграф не міг не перевірити дану інформацію у компетентних органах у представника головного управління розвідки Міноборони Андрія Юсова. Прориви теплотраси, аварії на котельнях РФ – це не ми. Україна працює виключно по військових об'єктах, заявив речник ГУР. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!